і дружні народ Білорусі, яких знаємо, ну, які у нас історично, у нас дійсно історична дружба між нашими країною і між нашими сім'ями. І ми, знаєте, багато разів вже закликали владу в Білорусі знайти можливість, знайти діалог з народом білоруським, який обирав цю владу. На жаль, мені здається, сьогодні, що нас не почули представники білоруської влади. Я вам можу сказати відверто дуже просту річ. Ми в Україні мали два майдани. Ми бачили, що таке правоприйняття. Ми ховали українців, яких вбивали на майдані. Ми бачили, як горіли як люди, так і будівлі. Те, що ми сьогодні бачимо, якщо влада не зупинить ті дії, особливо дії правоохоронців, направлені проти свого народу, вони отримують дуже потужний результат і відповідь від народу. Якщо влада не знайде можливість діалогу зі своїми рідними людьми, цієї влади не буде. І тут Україна завжди буде підтримувати і наших партнерів. Тут ми однодумці з усіма країнами.